Ка бойової машини проходить по шахті і потрапляє на своє місце. Він здійснює керування пусковою установкою та захват повітряної цілі і пуск ракети. Ну, картинка полчаса назад. Прямо над нами. Это вот здесь часик. Прямо над нами. Коля, ти відповідальність, тому ніхто не буде. Пока злила 10. Пока злила 10. Люс прийняв. Ми розступимося. О, Коля, гупроху, включи. А ти включи гупроху, правда? І візір закрой сразу.